Ну що ж, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Іріме, а це у нас гра Divinty Original Sin, друга частина. Ми продовжуємо познавати цей прекрасний світ. Минулі серії нас заарештували і ми опинились на кораблі. Нас випустили, скажімо так, з нижньої палуби, точніше не палуби, я забула, як це відділення корабля. І тепер ми піднялись наверх, поговорили з магістром Сівен, вона нас прийняла з собакою. І тепер проходимо далі. Так, що тут у нас? А тут у нас ще є вбивство. Я надіюсь, що YouTube... Good gods! There's been a murder here! Та, тут вбивство. Давайте поговоримо. A young magister stands pale and silent. Her knuckles whiten around her weapon as you pass. Behind the magister, a bloodied mass lies in a heap. Gore and limbs lie at odd angles. You can't make out a face amid the mess. Я думаю, що це нашій грині не підходить. Спробувати не заглядати в кімнату. Вам і так дурно від постійної качки і запаху крові. Якби, я думаю, для чорнокнижника оцей запах крові навпаки нормальний. Тому давайте заглянемо в кімнату і спитаємо, що трапилось. There's been a murder. A sorcerer was killed by one of your own. Lucky you were busy getting your collar fitted at the time, or you'd be a suspect like the rest of them. Waters is investigating. She'll figure out who did it. Always does. Спитати, не могли б ви допомогти з розслідуванням, спитати, не знав, чи знав він вбитого, промовчати не вперше, спитати, чи часто таке траплялось. Давайте спитаємо. You surprised? You're one of them. You know what sorcerers are capable of. Whoever did this found a way around their collar and killed a man. Small ones this time, thank the gods. We'll find out who did it, one way or another. No indications of a struggle. А от і стілення. Ugly sight, isn't it? Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalker followed the source that did this. Заявив, що вона була йому не захисницею, а тюремщицею. Спитати, чому вона підпускає вас так близько до місця злочину. Ви не можете виявитися вбивцею, звідки її знати? В принципі, це найлогічніше питання, чому вона нас взагалі допустила. She looks up at you with a mirthless smile. I was on duty in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir. You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. Так, ну я думаю, що тут жартувати не варто, пожати плечима і сказати, що можливо, все-таки ви чаклунка. Друге, це сказати, що цим мистецтвом ви ще не оволоділи. І третє, спитати, чи підозрює вона своїх друзів-магістрів, адже кожен з них міг просто запросто це зробити. Я думаю, логічно це буде третій варіант, тому що всі решта, це жарти, але я не думаю, що в такій ситуації з такими людьми варто жартувати. Ми трошки не втікли. Якби ми були приблизно на рівні, то ще можна було, а так ми тут в заложниках. Finn was killed by source. If a magister could do that, there wouldn't be a magister. It looks more like a passenger managed to slip their collar. And the rest, well, you see the evidence in front of you. Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that?
Денушки. Так. Що нам тут пропонується? Сказати, що ваші послуги вартують набагато дорожче. Засміятися. Вона що, правда думає, що ви станете допомагати магістру? Тому, хто тримає вас під замком. Друге, сказати, що ви не стукач. І перше, це сказати, що ви дасте їй знати, якщо ви почуєте щонебудь цікаве. Ну, слухайте, я думаю, що варто кивнути, тому що якщо є вбивця на палубі, якщо він вбиває своїх же, то логічно, що ми також можемо стати його жертвою. В певній мірі, хоч вони і магістри, хоч вони і падлюки, але в даному випадку вони можуть бути непоганими чи тимчасовими союзниками. І якщо ми щось дізнаємось, то якби ми зі своїми магією, яка тимчасово заблокована, просто нічого не можемо зробити. Так що, давайте. Thanks. I just want to catch whoever did this before they hurt anyone else. Я б могла б з'їсти... Його це тіло, але... Що тут у нас? У нас гроші. The hatch is blocked. I'll need to find another way. Ясно, тут у нас нічого. Тіло не з'їсти. Там була... No lesions, no trauma. He was bled by magic. Да, не підліземо. Ладно. Там просто в нас є здібність до того, щоб їсти різноманітні тіла. Можна було б спробувати, але там магістр тусується, тому немає можливості. Хоча... Ні, давайте не будемо експериментувати. Давайте просто поки що подивимося, що тут у нас є. Що це? Трутовик. Невідомо, що він робить. Лежанка. До речі, лежанку варто взяти. Вона нам потім... Ой, як знадобиться. Я її сюди покладу. Це круто, що нам одразу не попалось. А вона допомагає нам зцілюватись, відновлюватись і так далі. Щось баршне. А, це Сибіла, правда. An elf sits tucked away in a dark spot, lazily rolling dice onto the surface of a barrel. They sound like the dry cackling of an old witch. Snake eyes. She chuckles. I bet that's just what they'll look like. Спитати, що вона робить. Rolling dice. Логічно. А на що? Deciding fates. І чию ж долю вона тут вирішує? Don't worry, honey. It isn't yours. Я їй не хвилююсь. She looks you up and down with the merest hint of a coy smile on her lips. Never say never, though. А якщо не вміє бачити долю по кістках, спитати, чи може вона читати майбутнє по коров'ячим кишках? Давайте спитаємо. She eyes you suspiciously. Not the future, no, but I can read the past in flesh. Just like you. And I'm quite good at it, too. I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Shall I? Чому б і ні? Ми протягнемо її руку. She gives your arm a vigorous stroke of the tongue, efficient like a cat grooming. You were in a cellar with other sorcerers. As everyone lay sleeping, you lay awake thinking of someone back home. A very special someone. You were reminiscing about the things you used to do together. Ге, ми щось про тебе не, Лаврель, ми щось про тебе не знаємо, кого ти там уже крутиш, мутиш і так далі. Кого ти там згадувала?
Tell you if you can keep it quiet long enough for me to listen. Давайте. Мені жодний варіант не подобається. Сором'язливо вставитись, подивитися на підлогу. Ви про це повністю забули. Здивовано розкрити очі, розплющити очі, признати, що це було реально так. І рявкнути на неї іменем 7 кругів пеклу. Вона не знає, про що говорить. Давайте другий, він найбільш нейтральний. Of course it is. The truth's right there, skin deep. You may have to bite a bit deeper, though. Not every elf is as skilled in the art as I am. But anyway, don't you worry, darling. Your secret's safe with me. I don't lick and tell. Що ж, на цьому дякую, що вона це збереже. Так, то тут у нас, а тут у нас дітлахи. Відро мені не I'll give you треба. that knuckle if you keep carrying on. О, Лоус, привіт. Oh, there you are, wife. Пардон? Ладно, чому я стала дружиною? Ну, хоч не консортом. Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this loser woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. Так, ну я думаю, що можна... Так, поглянути на стайку забруднених дітей і сказати, що, по-вашому, це ті ще бандюки малолітні. Сказати, що вона, мабуть, переплутала вас з кимось, перещурившись і окинути всіх погляду, хто тут Лоус, і підіграти з посмішкою, взяти їх за руку, сказати дітям, що, напевно, вони помилились. Ну, давайте підіграємо заодно в довіру відео, може, вона знає, хто вбивця. How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. Жозефіна Гріблс де Піп. Ладно, цікаве ім'я. Ми то прекрасно знаємо, що це Лоус. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and git, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? Так, сказати, що вас більше цікавить виживання, а не розвага. Спитати, чому вона не знайшла собі спутників, які їй більше підходять по віку. І сказати, що це загалом правильно, пожати їй руку. Лоус, вірно. Я думаю, перший варіант. Тому що в принципі, варто розважатися навіть в скрутні моменти. Ми знаємо це на прикладі нашої сьогоденної ситуації, що не дивлячись на війну, ми все рівно шукаємо, як себе розважити, для того, щоб просто не зійти з глузду. Тому так, я з нею тут повністю погоджуюсь з Лоус. You presume right. Так. Спитати, чи їй щось відомо про вбивство, яке відбулося на кораблі. Nope. Trying not to find anything out either. Ignorance is bliss. The utterer, the better. Сказати, що їй варто оглянути територію разом з вами. Ви можете прикрити одне одну спину. Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. Ладно, кишка тонка, так кишка тонка. You take care, though. Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as they came, the clouds clear. She smiles as though no change came over her. Good luck, Chief.
Демон бере під... Так. You look a little bit elfish. Maybe your daddy was an elf. My daddy's name is Frida. He's waiting for me at home. I'll go home soon. My mum doesn't like elves, but I have a secret. When I grow up, I'm gonna be an elf. She'll get used to it. Ну, якщо він народився у сім'ї людей... Do you know Losa? She's a really good singer. I'm better though. Listen. La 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 la. Прекрасно. Якщо він не має навіть ельфійської крові, то він не стане. Так, що тут у нас? А взагалі, нам треба було до якогось чудика підійти. О, Іфан, я його пам'ятаю, я його знаю. Так. Що тут у нас? Ой, я бачу якийсь ключ. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. That right. I always knew you'd turn out rotten, Ben Mezd. Your kind always hung closest to our divine, like wolves around a campfire. Well, you've got this wolf on a leash now. Soon as the Inquisitor gets here, we'll hand you right over the side of this ship with it. Що це за люди? I'm busy watching for clues, sorcerer. Go take your sob story somewhere else. Як грубо. А, ну, дай A повернемося. scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, he straightens and beckons for you to come closer. Watch your back, new fish. There's a murderer on board, and I'd bet 3 months' pay it's this trampy fan. Rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan beckons again. Ладно, He давайте leans підемо in поближче. and adjusts your collar with a sharp tug, balancing its weight so it no longer presses unpleasantly on your neck. He winks. Ну, дякую. Pinch is less that way, right? Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you. Спитати Іфана, чому магістри підозрюють його вбивстві. We used to know each other, more's the pity. I was his commander many moons ago. Isn't that right, Vic? Standing far back from Ifan, the tight-faced Magister draws one finger across his throat in an elaborate fashion, but says nothing. Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. Your Majesty, maybe that has the Magister's more concern than more appetite. Спитати Іфана, як він взагалі умудрився угодити в лапи свого ж того, над ким він мав керувати. Long story. Maybe I'll tell you about it in the joy. Трагічного. Away Я from згадала. interested parties. Сказати, що вас хвилює це вбивство, він... Ми прекрасно знаємо, що він не винен, але це тупе питання, але давайте задамо. No. Що? The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. And I wouldn't put a man down without good reason. He glances over at Magister Victor, who's staring back at him with pointed intensity. Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. А спитати у Іфана, знає він що-небудь про цей форт Радість, в який ви направляєтесь. The Joy, I've heard a lot. Nothing good. No surprise there, since Bishop Alexander runs the show. Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. Till overboiling a bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my head steady. Давайте будемо трошки сміливими і скажемо, ви були б не проти познайомитись з Олександром. А ви б йому наглядно пояснили, що думаєте про його проклятий божественний орден. В принципі, може, тому що ми ельфи, і
цей божественний орден знищив майже всю ельфійську расу. Тому давайте. Easy now. I might think the same, but Vic here will blow a blood vessel if he hears you talking like that. What are you conspiring about over there? You, elf. What's your name? Oh, don't mind him. Vic's just got a bee in his bonnet. And that bee is me. Name. Те, що вас звуть Лента. В принципі, те, що ми йому назвемо ім'я, не називемо. Думаю, тут без різниці. Може, звісно, прикольнутися, назвати чуже ім'я. Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He scowls at you as he stows the notebook back in his voluminous robes. Away with you, at once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against the wall. Бідний фан. Так, ладно, хто тут у нас ще є? Я бачу звіра, я бачу якогось гіла. How dare you classify this slop as food? Would you put a I've seen more I'm appetizing trying to things think. coming out of plague-stricken... Well, what have we here? A fresh face in this stale hell. Let's size you up, shall we? See if you'll do. На що згожусь? The lizard looks you up and down, like a farmer would a fetching horse. Так, ні, тут з ним треба... All of a sudden, he grips you firmly by the chin, with the intent of inspecting your teeth. Він що? Офігів. Піти в нього на поводу. Цікаво, що буде далі. Пробормотати, що він взагалі витворяє. І оце наглість. Силою ударити його по руці. Ну, це реально наглість, причому, що ми ще й дворянка, так що силою вдаримо його по руці. My, we are fierce, aren't we? Not to worry. I'll soon remedy that. Я скоро це виправлю. Now then, to business. You will answer me 3 questions. The first one is this. Can you cook? Так, я минулих рази, коли я проходила, я нажимала на ось це. Тобто кивнути, сказати, що на кухні вам нема рівних. Поварів їх мало. Друзі, сміятися і сказати, що ви дядько отрепки. Діда від ріпи не відрізняє. Ні, я не знаю, що це за дідко. Тому, грубо кажучи, давайте скажемо морку від редиски не відрізнемо. Так, іншу трошки аналогію проведемо і взяти, що на його дурні питання ви не зацікавлені відповідати. Давайте засміємось і скажемо, що ми не відрізняємо, що ми не знаємо, що таке готовка. Oh, goodness, no. And don't even mention the demon's testes that are turnips. On to the second question. Can you knit, weave? In short, tailor? З вас досить. Хай подавиться своїми питаннями, потикав пальцем в одну із отворів на тюремній робі сказати, що зато літом не буває спекотно. І так, звісно, казати йому, що якщо вам дадуть підріз атласу, ви з любої деревини зробите барона. З любого селянина зробите барона. В принципі, давайте ми відхилятися від мене. Я можу шити, от готувати я не люблю, і тому, в принципі, я демонструю свої навики, а от шити я вмію. Так що, так, Oh, but to feel the caress of satin on my scarlet skin once more. A most satisfactory answer indeed. On then to my final query. Have you the ability to administer the upkeep of one's personal appearance? The delicate art of cosmetics is what I'm after. Так, почесати затилок
макушку і сказати, що ви намагаєтесь питати, коли в останній раз милися, і який місяць зараз на дворі, і сказати, що ви гордитесь тому, що вашою витонченістю гребні, пудри, парфюми для вас не пустий звук. Так як я вибрала дворянина, це, в принципі, перший варіант, це найлогічніший. Плюс, хто... Ладно, багато хто не вміє цим всім користуватися, але я виберу перший. The very basics, then. I suppose that's a start. Не пішли далі. Ладно. So, 3 questions asked, 3 questions answered. Let's evaluate, shall we? As per your own testimony, you can tailor and groom, but you have the taste buds of a dung beetle. Still, beggars can't be choosers. So without further ado, I offer you my sincerest congratulations. As of now, you are my slave. Never thought you'd end up in prison guard. У мене є бажання його стукнути. І, в принципі, сказати, що ви ледве стримуєте, щоб заїхати його по фізіономії. Чи поглянути на нього, не розуміючи поглядом, за кого він вас взагалі приймає. І щастя то яке, сказати, що ви з ним згодні. Перше точно ні. Хоча б можна було, в принципі, як жарт, але я не думаю, що він це сприйме як за сарказм. Давайте трошки будемо агресивними. Тому що він такий, за рабині, тут він відповість легко, що за рабині, так що давайте третій. You should probably come to terms with the fact that you've half a mind, full stop. Rein in your impertinence, will you? I'm a fair man, but I won't spare the rod. Зараз ми самі візьмемо ту палку і йому на голові дамо. Anyway, you may leave me for a moment. We'll go over your duties once we reach Fort Joy. Now shoo! Ні, оце наглість. Ні, гляньте на нього, A broad dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed, palms face up on his knees. His beard is a cascade of meticulous plaits, each one braided through with golden medallions. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Listen up, kiddo. You hear that? Так, що тут у нас? Дівчинка, сказати, що в наступний раз подумав краще перед тим, як звертатися до вас як до дитини. Спитати, а що він хотів би почути, і відмахнутися, спитати, що йому відомо про вбивство, яке відбулося на кораблі. Давайте спитаємо, а що він взагалі хотів би почути? The ship, of course. Замовкнути і прислухатися до звуків, які видає корабль. A wave of sound washes over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash and crackle of waves around you, complaints from the sea itself. And? Так. Помітите, що ваші попутчики такі ж балакучі, як чайки, за їх гвалтом нічого майже не чути. А те, що море бушує, і судячи з шуму хвиль, ніби намагається перевернути корабль і сказати, що корабль стоне так, ніби він важко хворий. Давайте перший варіант. Sick as a leper's cat. From the state of it, I'd say she's being cared for by a bunch of beardless babes who never loved anyone but their own mums. But there's more. Listen close. Давайте ще раз прислухаємо. There now, just like that. Squeak! Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back. The other catches you before you lose your footing. There, you heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, kiddo. Good news. There has been a murder, Your Majesty. Спитати, що його так зацікавило, це ж просто... Ой, це ж просто криса. No, you beautiful idiot.
That wasn't any rat. It was the wheel. Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise, which means we're heading east. Burn my beard. That means if we've been traveling for, yes, only 10.34 nautical miles to Fort Joy. Сказати, що не варто б так говорити про свою розкішну бороду. Відмітити, що він, мабуть, досвідчений моряк, і спитати, що для нього значить ця цифра. Дайте зробимо комплімент стосовно його бороди. Ah, so you've eyes as well as ears, eh? You'll go far, mate, even here. Відмітити, що він досить досвідчений. Да, давайте це відмітимо. Captain, actually. And that figure tells me we're getting close to the joy. Close to what lies beyond it, too. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes... That'll be all, thank ye kindly, Gero. And I don't intend to do away with the custom. Промовчати, але на прощання поглянути його поглядом. Можливо, опинившись на форті Радіс, ви захочете його знову знайти. Так, що тут у нас? Так, ще одна людина. Did you see the body? They ought to let you taste a bit. Maybe you'd find out who done it. Да, але вони не дають. Не хочуть давати. Your kind always hung closest to our divine, like wolves around a campfire. Well, you've got this wolf on a leash now. As soon as the Inquisitor gets here, we'll hang you right over the side of this ship with it. Нічого толкового нема. Kid, you been down by the room up the hall? Фейн. No. The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. He reaches out and examines your face, tugging at your ears and prodding your nose. Не дуже вічливо це. Fascinating. He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your presence. Так. Притягнути йому руку із посмішкою, погладити йому волосся, спитати, з ким він говорить, спитати, чи хороша книжка, схоже, він від неї відірватися не може. І здивовано подивитися на нього, спитати, якого чорта він тут робить. Я думаю, що це буде невічливо. Спитати, чи хороша книга? It is simultaneously too detailed and insufficient. I know the beginning of this tale and the end, but I am rather missing the middle. Так, так як я перебила, не було чути, що він каже, я все читаю. Вона неймовірно деталізована і разом з тим досить поверхна. Я знаю початок і кінець цієї історії, але середина вона відсутня. Бо в мене тут дещо впало, я завчасно перепрошую. Tell me, what do you know of our world's history? Так. Перший варіант – розповісти йому про війну Божественного Ордена з темним чорним кругом. На її фоні все, що було минуле, просто йде в туман. Ельф сказати, що спогади майбутнього досить цінні для вашого народу. І так було, якби ваша батьківщина не загинула. І пояснити, що історія Ревелона – це битва між джерелом та пустотою, між добром та злом, між світлом та темрявою. Що ж вибрати?
Ну, в принципі, в нас таки було, що історія Рівлона це битва між джерелом і пустотою. Давайте це йому скажемо. Oh, please. I have no interest in that. Your books are too full of it already. No, I want to know about the Celestial. I want to know about your gods. This text tells me that they created all creatures, but nothing of what came before. Where did these gods come from? Who are their people? Where are the others of their kind? Признати, що деякі речі просто не можуть бути відомими, подивитись на нього, не приховуючи здивування. Боги – це сили природи, у них немає ніякої історії. Питати, чому він так ними цікавиться, і ви досить часто задумались про природу богів, але у вас немає достовірних відповідей. Давайте спитаємо, чому він взагалі ним цікавиться. The elf's face freezes for just a second before he waves his hand dismissively. Oh, it's just one of my idle curiosities. We mortals do like to consider these things, do we not? Now, please, run along. I have a world to decipher. Давайте все-таки поцікавимо, чому він так причепився до цих богів. No amount of pestering will get the elf to take his eyes off his book or respond to your questions. Ладно, ми зрозуміли. Я думаю, ми тут з усіма поговорили. Here's the register, ma'am. Good, good. Magister Williams is just about done with the last passenger. You faring okay so far? Сказати, що з вами все в порядку, сказати, що ви були в ситуаціях погірше, спитати, чи йому не все рівно, і спитати, а йому б сподобалось, якби б на нього нацепили нашийник, як на собаку, засунули в тюрму разом з трупом, коли десь поруч на свободі прогулюється вбивця. Досить прямолінійно. Мені так хочеться четверте нажати. Я нажму. He tugs the collar of his uniform and chuckles. Sorry you're upset, ma'am, but we all wear what we wear for a reason. You head on in now. Williams will get you sorted fast. Я знаю, що хочу пустили. Standing at the center of the room, you spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. So you admit it then? You murdered that poor fella? Yes, I did. But of course, that was only the beginning. She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. Good God, the woman's mad. You there, sorcerer, go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her, hands and feet. Давайте звернемось до чаклунки і спитаємо, що вона мала на увазі, коли говорила, тут є і інші, чиє життя має закінчитись. It means your journey draws to a close. Do stick around for its finale, though, because... She reaches for her collar and simply removes it. I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. They'll end us all. She smiles with wicked satisfaction. Precisely. Вау. Ми знайшли вбивцю і... What's happened? Я не знаю, що відбулося, але щось страшне. Колотушка? Серйозно? Так, давайте ми... Я думаю, що нам це не треба.
Поки візьмемо їжу. Що тут у нас? О, клас. Тут у нас зброя. У нас тут є заточка, жезл і кирка. Так. Нам потрібно це. А все решта потім кудись і це подінемо. Є. У нас є 2 ножа. Стосовно вина я не варто прям багато набирати. Я думаю, що це буде не логічно. Я б сюди зайшла. Ну, підожди, що за запроси? А, в нас тут корабель тоне, а я запроси читаю. Запрос на харчування чеклунів. 1 гарбузна мука, підсонячна мука, ріпа, капуста і людський ель. Деякі з них в досить хорошому стані духа, особливо діти. Інші ж впали в відчай. Складно на них проводити провину, таку переміну прийняти непросто. Але рано чи пізно у них з'являться нові друзі, а коли ми їх повністю вилікуємо, то вони стануть нам дякувати, а не проклинати. Ну, хоча б більшість із них. Ельфіка зі своїми кістями, одинокий вовк, скрипучий каргас в кухні. Знайдуться ті, хто так і не зможе змиритися. Навряд чи їх вилікують першими, а може зовсім їх не вилікують. І, ну, тут те ж саме. Ой. Ой-ой-ой, я не туди нажала. Для вас нічого не змінилося, я реально нажала. Оу, о, ключ. Подожди. А цей ключ хіба не звідси? Давайте перевіримо. Ні, не звідси. Видно. Ладно. Так, Намія померла тут. Давайте до Лоус підбіжимо. The young woman lies in a heap on the floor. She's breathing normally, but her eyes are wide open, like those of a corpse. Dark, greyish-black clouds swirl through them. Окликнути її, прокинутись. Це не спрацює, давайте її потрясемо за плечі. No. Ладно. Ну, вони взагалі не будуть приходити до тями. What happened? Must have been the turnips. Схватити кружку, яка стоїть поруч, і вилити на його лице воду. Water? Wine, for goodness sake. Oh. The lizard's eyes close as he slips into unconsciousness. Та що ж це таке? The dwarf lies in a heap on the floor, his great beard twisted and tangled around him. He is stock still. You can't see if he's living or dead. Давайте перевіримо, чи в нього б'ється взагалі. You hear a faint thud, thud, thud. He's alive, but only just. Так, хорошо. Тут так, магнит. Ifan lies motionless, curled on the ground like an animal. Under his shaggy hair, you can see green eyes fluttering as if in a nightmare.
A low whine escapes his lips. Давайте спробуємо їх розбудити. His eyes flicker open, but he doesn't register your presence at all. Lucien. Lucien. Ifan cries out. Then his eyes fall closed again. No matter how much you shake him now, he cannot be roused. О, тут відкрито прекрасно. Так, вікно ми не беремо, золото збираємо. Щоденно збираємо, ми зберемо, зокрема, ніж на всякому також. Це забираємо, давайте ще картоплю пюре, а картоплю вже брати не будемо. Так. А, що? Це так. Нічого. Сюди варто повертатись. Давайте повернемось. As the dead man's flesh slides down your throat, you feel his consciousness enter yours. His memories are yours to experience. You are Finn. Your heart is heavy. You know too much. It's all too much. You met him. A bright light blinds you, then fades. You feel a tremendous power in your hands, but they are shaking so hard you can barely use them. Suddenly you're on this very ship, crouched in a corner, hugging your knees. A figure approaches, an older woman. Her eyes are kind. She comes closer. She says she wants to talk. She reaches a hand toward you. You grasp it. The memories end. You are no longer Finn. You return to yourself with a jolt. Я відчула адреналін. Так, вона також у нас відключиться, чи ні? А, ні, вона жива. The Magister lies on the floor, unconscious and bleeding from a dire-looking wound. Ну ладно. Тобто виходить, що лише ми прийшли до тями. Так, немає де більше піднятися. А, підожди, тут ще якийсь є вхід наверх. Так, його... Трап. Неспокійні води, я чую собаку. The hound paws desperately at its snout. It winces as it draws blood from its wet black nose and continues scratching. Крикнути собаці, щоб вона звідси тікала, бо скоро корабль затоне. Так, давайте спочатку. The dog notices you for the first time and snarls. The hairs on its back prickling as it lowers itself into a lunge. Sorcerer! It sneezes suddenly and paws at its nose once more. Can't smell. Can't breathe. Too much sauce. Too much. Too much. Please make it stop. Казати собаці, що це не ви влаштували, якби ви могли, то ви б могли надати цьому кінець. The dog whines and continues pawing at its nose. Ладно. Not long before this thing snaps into splinters. Так, треба знайти ключ. Треба знайти ключ. А, тоді давайте ще сюди покажемо. God damn it! Need to get off this wreck and quick. Погоджуюсь, тільки якби б ще була можливість.
on the hull. Так, давайте ми зараз повернемось сюди. Може, в мене є ключ. Дверей. У мене є ключ. Damn, that doesn't bode well. Onwards and upwards. Так. Thank the gods! But I find, Grace, what was... He eyes the collar circling your neck and reaches a hand towards his blade. Another sorcerer! The Magister's companion doesn't blink, frozen in place at the sight of you. Вказати на сліди знищення тут навколо. Що тут твориться? Що вони бачили? Like you don't know? Mutiny! Did that witch fix your collar too? He whispers loudly to the other Magister. Don't just cower there, Rix! Take out your blade! Rix grabs his sword, which shakes in the rhythm of his trembling hand. Давайте використаємо переконання, сказати, що ні про який бунт і мови не йдеться. Ця жінка сама вас ледве не вбила. Rix looks to his companion, who then looks to you. They drop their hands to their sides. Go on then! Find a place to hide and stay there. Я не бачу сенсу прятати. Ладно, давайте ми один візьмемо, зараз почитаємо. Так. Щоденник. Чорнило розмиття, записи щоденника важко прочитати, але остання запис вам вдається прочитати. Далі у нас лист. Моя мила Стефі, я пишу цей лист, і наш корабль все ще знаходиться недалеко від острову. Але коли сова принесе тобі його, а ми будемо вже на день шляху. Взяв до уваги твою пораду, я був керований наказом Олександра. Але я часто думав про Люціана, змирився би божественний з тим, що ми робимо. Благословив би він тих, хто відбирає у дітей у матерів. Чи може це... Невже це лише єдиний спосіб? Мені холодно в моєму тілі і душі. Я впевнений, що тільки... я впевнений тільки в одному. Твої руки мене зігріють, коли ми зустрінемося з цьому. Любов'ю Рікс. Не зустрінемось. Записка. Мертов, бочки з туману смерті закриті в хранилищі. Вам з Риксом необхідно від них триматися якомога далі. Якщо внизу хтось почне бешкетувати, добром це не закінчиться. Капітан Келвін. Ясно все з вами. Я щось не бачу від Островка. Ось. Перетворення... Господи. Правління тирана Брака продовжувалось довгі десятиліття. Його жадність до влади і до джерела пробудила короля створити кошмарні, не бачучи раніше машини та закляття.
Живих він наказував смертю, а мертвих нежиттям. Багато хто намагалися дати йому відсіч, чарівники, філософи, вчені, але в кінці кінців поплатитися за гріхи брака заставив орден джерелоборців. До речі, в першій частині ми якраз таки граємо за джерелоборців. Тут я не бачу сенсу, бо там, в принципі, не те ж саме написано. Навіть йдемо назад сюди. Треба буде, до речі, ще зняти проходження першої частини. Але коли я проходила, було досить багато глюків в моменти. Так. Я просто можу щось служити, да, я розумію, що мені потім все рівно це все не знадобиться, тому що ми знайдемо щось краще, але завжди треба щось почати. Мінімум. Так, тут вхід наверх. О, фейт. Я бачу You фейт. pass through the door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarrely angular, and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. No. What damn fools record knowledge on a pulped tree? It catches fire, it turns into must when wet, it cannot even resist acid. No wonder they're so bloody ignorant. The skeleton looks up and notices you for the first time. Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? Так. Так, перше, його манера тримати книгу, вона вам когось нагадує. Схватити те, що попадається під руку і кинутися в атаку на прокляту нежить. Третє, спитати, чи не варто вам йому зробити так само, корабль тоне, і просто піти. Давайте цей схватимо, що попадеться під руку, і кинутися на нього атакою. The skeleton groans and looks back to his book, frantically flipping from page to page. Yes. Spend your last few minutes of life battling someone that's trying to read a book. What a splendid thought. No wonder you ridiculous creatures keep dying. Стійте, цей голос. Він же це був той самий ельф, якого ви там зустріли внизу. Please, I was no more an elf than you are those rags you're wearing. I had a mask, rather ingeniously designed, which allowed me to take that primitive form. A mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Indeed. Just as sensible as getting off a sinking ship and leaving a fellow to his business. I would say good day, but it seems quite likely that you're about to die a rather terrible death, so... The skeleton shrugs casually and returns to his book. Ясно. The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You recognize the symbol immediately for what it is, a warning of death fog within. You press your palm against the door to open it. The wood feels neither cold nor warm, but simply grey. The color drains from your hand, and you are left numb. It doesn't budge. The door groans open, but an ashen shadow clouds your mind. Whoa.
Одразу кажу, якщо ми до нього підійдемо, то да, ми моментально просто... Death fog! I need to get out of here, now! Ми моментально просто будемо мертві, але якщо ми брали б занежить, за фейк, то в принципі це ним можна спокійно там пройти. А так як я граю за ельфа, то ним не пройти. Я ніколи тут не проходила. Тому я подумала просто не. Не-не-не-не. Ну, назови правильно. Я просто абсолютно не знаю. A lifeboat! That means there's still a chance. Shut your trap, kid. Children and dwarfs first, just like the old stories say. The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. You said there were other people down there. We need to help them. You see those tentacles, kid? It's time for getting the hell out of here. Так. Так, корабль трясе, але дівчинка права. Сказати, що ви спуститесь на нижню палубу і перевірити, вижив там хтось чи ні. Thank you, thank you, thank you! There's a ladder right over there. You can go straight down. You're gonna be the death of us, you hear? Насправді ми прекрасно знаємо, що вони там є. Так. Lows. If you can walk, get yourself off the ladder. There's a book. Oh, wait! Void Walken! Beardless bugs won't sink the ship on my watch. I thought Void Woken was supposed to be scary. Let the games begin. I've faced worse. Telling where there might be more. We need to move. Let's not tarry. This old tub is about to burst. They smell even worse dead than alive. Let's head above decks for some air. I hear something. It's...
tell. Оу, я не встигла з ним поговорити. There's no time. I have plans for you, child. Rise. Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriven. Ну, хороша така поїздочка відбулась. Головне з комфортом і досить приємне місце. Those Voidwoken made short, bloody work of the ship. Am I the lone survivor? It seems something wanted me alive. Да, схоже на те. Давайте прочитаємо, що у нас в щоденнику, і будемо вже на цьому закруглятися, тому що це вже новий етап нашого життя. Побіг, втеча з очей жниця. Втекти з фото радість після того, як був знищений свіжий бриз, вас винесло на берег острова, що називається Око жниця. Так. А попереду маячить форт Радість. Ну, в принципі, не змінила, тільки дописала, що тут без допомоги мені ніяк не зняти нашийник. Розділ перший. На чому ми там зупинилися? Так, чаклунка Віндего сказала, що дізналася у вбивстві. Вона сказала, що у нас з жертвою є дещо спільне, а згодом вона влаштувала вибух і втекла. Свіжий бриз перевозив бочки з туману смерті, ядовитий газ, який Божественний Орден використав в недавній війні. Краще триматися від нього якомога далі. На корабель напало гігантське чудовисько пустоти. Схоже, його зацікав викид джерела при вибуху. На корабель... це я читала. А хтось із вцілівших опинився в пастці на нижній палубі, але ми вдало справилися з чудовиськами пустоти і втекли з корабля, який потопає. І свіжий бриз затонув, і всі, хто був на борту, з усього, померли. Так, чи зможемо ми втекти? Звісно, зможемо. Куди нам діватися? Коли море прийняло в себе мене в свої людяні обійми, якась могутня сутність повідала мені, що ще не пройшов час мені помирати. Попереду мене чекає велика і важливе завдання. Мене викинули на берег зовсім недалеко від форту Радість. Вдача мене врятувала чи божественна поміч. Так, ну і тут більше нічого. Давайте дійдемо до телепорту і вже звідти будемо рухатись. Це в нас телепорт, де ми будемо відмічатися. Щоб ми туди могли спокійно сюди телепортовуватись. I thought the Order would get rid of any trace of the old Source King. Ну, як бачиш, тут одне залишилось.
Древня статуя короля брака. Я думаю, що на цьому все. Да. Тут далі ми вже будемо шукати, говорити і так далі. В наступних серіях тут багато що нам треба буде пошукати. Я рада, що ви переглянули дане відео. Надію, що вам все сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про інші мої месенджери, особливо про мій телеграм-канал. І всім до зустрічі. Пока!